Символічно у Хмельницькому, а саме у Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, прикордонникам-атовцям президент України вручив ордени Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Таку нагороду отримало двоє воїнів, один з них – полковник Денис Цацкун. Влітку минулого року в Луганській області під час виконання бойового завдання прикордонник отримав осколкове поранення ноги. Уничтожили нашу пограничну вишку. Чудом два пограничника остались живих з тяжелими баротравмами. Вот мы обследовали местность, искали место нарушения границы. Вот, после этого попали в засаду. Взрывом была уничтожена одна служебная машина наша. В дальнейшем там попали под минометный обстрел. Попри пережити, офіцер себе героєм не вважає. Каже, виконував військовий обов'язок. Утім, коли дізнався, що його приставили до нагороди, був приємно здивований. Любая награда – это неожиданность. Приятно? Ну, конечно, приятно. Але героєм себе не вважаєте? Та всі ми одинакові. Хто-то з орденом, хто-то без. Задачі у всіх однакові. Усього президент України нагородив 5 прикордонників. Старший прапорщик Олександр Дігтяренко, підполковники Ігор Іващенко та Леонід Дяк отримали медалі за заслуги 3-го ступеню. А полковник Олексій Гавель був удостоєний ордена імені Богдана Хмельницького 3-го ступеню. Загалом від початку антитерористичної операції державні нагороди отримали понад 300 вартових кордонів, з них 54 посмертно. Ще 7 з них були випускниками академії. Їхні подвиги на плацу учбового закладу згадали хвилиною мовчання. Президент України Петро Порошенко привітав випускників академії з достроковим завершенням навчання. Каже, покладає великі надії на оновлений офіцерський склад прикордонного відомства. Головнокомандувач запевнив, що в державі нині триває масштабна технічна модернізація відомства. Усе для того, аби зміцнити обороноздатність країни. На кордоні, в тому числі і на західних кордонах України, дуже доброзичливо зустрічають наших друзів, але залізною рукою і стальним характером захищають нашу державу від ворогів. Президент ознайомився з роботою навчального закладу. Побаченим головнокомандувач залишився задоволений. А от вже під час спілкування із журналістами говорив про непросту економічну ситуацію в Україні. Зокрема, відповідальність за різке падіння курсу гривні президент поклав на війну, зменшення надходжень до держкажни і виведення з ладу 20% промислового потенціалу країни. Словом, на думку Петра Порошенка, політика Нацбанку за цих умов є цілком адекватною. А коли Верховна Рада викликає до себе для того, щоб заслухати, це ж не тільки депутатів цікавить, це ж цікавить всю країну. Які ситуації, які виклики, якщо чого народу очікувати, а після цього не дають виступити, ну звичайно, що це не красить ні Верховну Раду, ні країну. А ще президент запевнив, державні підприємства запрацюють активніше, йдеться про надання держзамовлення. В основному увагу звертатимуть на оборонку. Петро Порошенко не виключає, що виготовляти безпілотники зможуть на Хмельницькому «Новаторі». Головне, аби підприємство запропонувало якісну і конкурентну продукцію. І у нас немає на сьогоднішній день аж такого різноманіття безпілотних літальних апаратів, які сьогодні українська промисловість здатна запропонувати. Якщо є що запропонувати, будь ласка, я впевнений в тому, що за прозорою тендерною процедурою і Збройні сили України, і інші військові і правоохоронні органи готові це закупити. Якщо мова йдеться про те, що зараз дайте гроші, а ми через 2-3 роки поставимо, це не є справа Збройних сил. Президент висловив думку про те, що держава має віддати останнє, аби забезпечити свою оборону. Словом, вчергове нагадав про те, що українці мають затягнути паски і набратися терпіння. Юлія Стафурова, Іван Мовчан, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.